Сьогодні випуск у Житомиряни виграли змагання з мініфутболу Кубок АДФЛ НТУ, здолавши у фіналі клуб «Сахараду». Новорічний турнір з плавання зібрав майже 100 учасників із кількох областей України. Художня гімнастика – вид спорту, який потребує капіталовкладень. Новий тренувальний зал для занять важкою атлетикою відкрили в обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. У 80-й день народження майстер спорту з туризму Юрій Горобець вкотре підкорював Карпати. 16 команд вийшли на старт чергових змагань, організованих Асоціацією дворового футболу області. Два роки тому вперше відбулися мініфутбольні баталії у спортивному залі ЛНТУ. Тоді перемогу святкували гості з Житомира. Приїхали вони і цього разу. Напруженим був поєдинок за третє місце. Команда ГПЗ, яка перемагала минулого року, розпочала його впевнено і довгий час була попереду у протистоянні із новачком змагань командою села Оконськ Маневицького району. Здавалося, що доля бронзових нагород вирішена, але іншої думки були футболісти у жовтій формі. За кілька хвилин до завершення матчу вони майже наздогнали лучан у рахунку 5-4, а на останній хвилині гри навіть зрівняли його. У серії післяматчевих пенальті точнішими були гравці з Оконська. Не врятував ситуації і воротар команди ГПЗ Дмитро Роюк, визнаний кращим голкіпером змагань. Вперше на турнірі воно мусово було, це завжди цікаво, доля, коли вирішується після матчевих. Ну, повезло більш команди Оконську, значить вони сильніші на сьогоднішній день. Будемо з цим жити, готуватися до наступних турнірів. Дякую за проведення, за такі турніри. Колі Узіку, дуже добре побігали, давно не збирали з хлопцями. Це для всіх приємно, я думаю, не тільки для нашої команди, а для всіх переможців і переможених. Це є добрі турніри. Качності всім і з Новим роком вас всіх. Будьте здорові. Ми думали, що ще будемо боротися за перше місце взагалі, але добре і так. Перший рік участвуємо в цьому турнірі, але думали, що виграємо в основне время. Не доведеться тягнути до останніх хвилин. Ну, все-таки лотерея пенальті, виграєте. Ну так, нам, напевно, в лотереї нам більше везло. Це наш коньок, як можна сказати так. Ну, програвали 5-3, зрівняли рахунок. І виграли за рахунок чого? Сили волі, фізично додали, зібралися, не розпалась команда. І вирвали перемогу. У вирішальному матчі турніру зіграли гості з Житомира, клуб «Форца» та наша команда «Сахарадо». Після першого тайму протистояння з мінімальним рахунком попереду були житомиряни. А от у другому ігровому відрізку лучани поступилися. Кращим гравцем змагань організатори, представники Асоціації дворового футболу Волині і кафедри фізичного виховання ЛНТУ визнали гравця житомирської команди Владислава Мельченка. Суперник був дуже хороший, з хорошими індивідуальними гравцями, ну, їм чуть не повезло, нам, ми реалізували свої моменти. Десь граєте в чемпіонаті Житомирської області? Ми граємо в чемпіонаті міста Житомира, вищої ліги. Зараз у нас не дуже виходить, ми вийшли з першої ліги вищої, зараз йдемо на 6-му місці. Ось так. Ну, можна говорити, що, мабуть, все-таки футзальна команда ваша. Так, да, у нас іменно футзальна команда. Ми на, тільки футзал граємо, міні-футбол на іскусному і все. На большої ми не граємо, тільки футзал. Президент Асоціації дворового футболу Волині Микола Озюк подякував командам за доволі захоплюючі поєдинки і запросив до подальшої співпраці. Звичайно, велике бажання було, особливо хлопців з команди Оконськ Маневицького району. Показали досить хороший футзал, але, напевно, не вистачило трошки майстерності у матчі з командою «Форца». З нагоди 45-ї річниці відкриття у Луцьку басейну у комунальному закладі спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву з плавання відбулися традиційні змагання «Новорічний приз». У гості приїхали спортсмени з Полтави, Рівного, Тернополя, Ковеля. Стартували вихованці усіх дитячо-юнацьких спортивних шкіл обласного центру. Перед початком змагань заступник Луцького міського голови Юрій Моклиця та начальник управління з питань фізкультури та спорту Луцької міської ради Юрій Волонець вручили подарунки учасникам змагань Кубка України і спартакіади школярів України. У цих турнірах волиняни досягли хороших результатів. Нові плавальні костюми отримали Юлія Смаль, Віталій Алпатов, Антон Смаль, Ольга Степанцова, Христина Герасимчук, Анастасія Музичко, Дана Ахмедова, Богдан Куява, Андрій Наумов, Костянтин Полющук, Ілля Петручук та Станіслав Мацюк. Приємно дійсно усвідомлювати, що такий ривок зробила наша школа плавання Олімпійського резерву. Недаремно в неї є цей статус. І дуже приємно було нагородити цих учасників, тому що дійсно перші місця на всеукраїнських турнірах – це дуже круто. Ну, чесно кажучи,
розпочинається новий олімпійський цикл і, мабуть, можна про щось мріяти. Ну, я би хотів, щоб ми запровадили таку, знаєте, якусь, ну це не менеджмент, мабуть, підхід все ж таки, щоб вишукувати оці перлинки, як люблять тренери казати, цих діток, які подають надії, які мають можливості, хочуть цього, і тренерів, які хочуть виховати олімпійців. І вже починати зараз, тобто всіляко надавати підтримку, спонукати, заохочувати, мотивувати до того, щоб вони росли до чемпіонських вершин. Я думаю, що за 4 роки це реально зробити, але це треба вже от Новий рік відсвяткували, сідати, робити, перебирати дітей, вибирати і планувати дійсно таку підготовку вже якісну. Наскільки міська влада готова фінансувати ось таких людей? Ну, це складно, звичайно, дороге задоволення, але я думаю, що разом з ентузіазмом, разом з підтримкою батьків, без неї ми ніяк, і з підтримкою міської ради, я думаю, ми щось зліпимо докупи. У запливі на 50 метрів вільним стилем прогнозовану перемогу святкувала Юлія Смаль, володарка Кубка України. А друге місце здобула Тетяна Січко. На наступний рік у спортсменки амбітні плани. Я старалася триматися, однак були деякі перешкоди, але я старалася певно проходити їх. Це могли бути як хвороби, так і інші невдачі. Але якби життя – це суцільне випробування, і нам треба через всі їх пройти. Ну, знаєте, мабуть, все-таки можна говорити про визнання нашої школи плавання, якщо до нас вже приїжджає Полтава, Тернопіль на такі змагання новорічні. Так, звичайно, наша школа плавання стає все більше і більше популярною, оскільки вона укріплює свої зв'язки з іншими плавальними школами. І завдяки цьому наш басейн стає все більше і більше популярним. Що б собі хотіли побажати в новому році, 2017-му? В новому році я б хотіла собі побажати виконати ті цілі, які я поставила перед собою, і все-таки впевненіше до них дійти, і оскільки вже довго до них стремлюся. Дещо несподівано завершився фінальний заплив на 50 метрів серед юнаків. Переміг Костянтин Поліщук, випередивши Богдана Куяву, якому перед стартом спеціалісти віддавали перевагу. Цей рік був досить продуктивним. Зуміли здобути перше командне місце на чемпіонаті України. Також особистим результатом дуже задоволений, але надалі буду старатися більше прогресувати і в майбутньому, можливо, завойовувати також призові місця на чемпіонатах України та на Кубках України. Знаєте, ну, приємно було дивитися ось тільки що заплив, коли є з ким позмагатися, тоді, мабуть, і результати будуть рости. Так, змагання досить серйозні, тому конкуренція велика і приємно, що здобув перемогу на цій дистанції. І буду старатися в тому ж темпі прогресувати. З трибун спортсменів підтримували тренери, батьки та друзі. За 45 років роботи в школі у групах початкової підготовки та навчально-тренувальних групах займалися плаванням більше 27 тисяч дітей. Оздоровлено 35 тисяч мешканців обласного центру. Уже традиційно напередодні новорічних свят у Луцьку відбувається змагання юних грацій. Змагання з художньої гімнастики носять благодійний характер. Зібрані кошти використовують на придбання медичного обладнання для потреб Луцького навчально-реабілітаційного центру. Я хочу, користуючись нагодою, подякувати Тетяні Петрівні Фігель, яка вже декілька років ініціює ось такі благодійні турніри, які сприяють, не тільки популяризують здоровий спосіб життя, розвивають цей прекрасний вид спорту серед наших лучан. Ми бачимо, багато гостей приїжджає сьогодні на наші змагання, вони набувають все більшої популярності і дійсно ці турніри несуть виховне значення і сприяють доброті і співчуттю таким, будемо говорити, для тих дітей, які потребують, для даної категорії дітей, які потребують дійсно допомоги. Цього разу у змаганнях було 120 учасників із рівного Львова, Володимира Волинського, Республіки Польща та Луцька. Я навчилася робити різки, планше, затяжку. Мені 5 років, мене звати Аміля. Захват з рукою, з ногою, косточки. А який найулюбленіший предмет у тебе і чому? Обруч. З ним найлегше танцювати. Зазвичай на подібні змагання приходить чимало глядачів, рідних і близьких юних грацій, щоб підтримати дітей під час виступів на килимі. В цьому виді спорту треба дуже старатися і виконувати все, що говорить.
справі. Всі елементи треба відстоювати і ловити все, і всі риски, майстерності. Ми бачимо, зараз менших виводите, скажімо, на килим, так? Що ви їм говорите перед виходом? Ну, ми їм говоримо, що найголовніше – це треба усміхатися, тягнути ноги і вистоювати всі елементи. Доріжки мають бути гарними, щоб танцювали і щоб дивилися на суддів. Ну, художня гімнастика – один з тих видів спорту, де потрібно постійно тренуватися. Мабуть, не лише на тренуваннях тренуються. Вдома теж робите елементи, правда ж? Так. Завжди, коли приходимо з тренування, то завжди підходимо до батьків і здаємо їм елементи. Деколи тренер говорить потренувати якісь елементи, повороти вдома. І ми завжди слухаємо і тренуємо вдома. У секції художньої гімнастики міста Луцька за 2016 підготували 4 майстрів спорту України, зауважила голова Федерації художньої гімнастики Волині, заслужений тренер України та суддя міжнародної категорії Тетяна Пігель, підбиваючи підсумок року, що минає. Чим далі, тим більше охочих займатися художньою гімнастикою, тому є багато конкуренції. І ми дуже надіємося, що на нашій волинській землі виростуть нові зірочки. Ну, цей рік був позначений ще одним такою, скажімо, боротьбою за збереження, ну, можливо, навіть і художньої гімнастики, тому що «Спартак» практично одне з тих товариств, які справді розвивалися вид спорту у нас в області. Як ви вважаєте, вдасться зберегти все? Так, на жаль, в наш час відбуваються якісь дивні речі, що товариство «Спартак» чомусь наполегливо хочуть закрити. І дуже буде шкода, якщо діти лишаться на вулиці. Тому ми дуже переймаємося з цією проблемою і дуже надіємося, що вона якимось чином вирішиться на користь дітей, спортсменів майбутнього нашої України. На урочисте відкриття турніру прийшли директор Луцького навчально-реабілітаційного центру Леся Волинець та перший заступник Луцького міського голови Тарас Яковлев. Дуже хороший вид спорту і дуже гарний вид спорту. І природньо, що батьки хочуть, щоб їхні діти були теж гарними і щоб були спортивними. І це дуже нас радує, і ми залюбки підтримуємо такі турніри, бо в них приймають участь дітки з 5 років, і це прекрасно. Це дітки, які думають про те, як покращити свої спортивні досягнення, а не про щось інше. І я думаю, це дасть нам можливість виростити здорове, гарне, спортивну молодь. Ну, цей рік був позначений такими, ну, не досить хорошими, можливо, навіть думками у тренерів і у батьків художньої гімнастики, адже стояло питання про школу «Спартака», де практично розвивається цей вид спорту. Яке рішення в останні дні, здається, вирішилось уже щось? Ну, скажу так, що при всіх оцих переговорах і розборках, які ми вели, ніколи не стояло питання щодо закриття спортивних секцій. Це чисто господарські питання щодо функціонування, підпорядкування самої спортивної школи. І ми це питання однозначно будемо і в подальшому обладновувати, але ми прийняли рішення, ми будемо створювати свою комунальну спортивну школу, третю, і відповідно секції діток і тренерів, які займаються з дітками, вони будуть переведені на роботу в цю спортивну школу, і ми будемо в подальшому підтримувати і фінансувати цей вид спорту з бюджету міста Луцька. Всі учасники змагань отримали новорічні подарунки від меценатів та міської влади. У першому спортивному комплексі обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою відбулися змагання з важкої атлетики. Юнаки та дівчата брали участь у новорічному турнірі на призи громадської організації «Спілка ветеранів бойових дій, воїнів АТО та волонтерів безпека Волині». На поміст вийшло більше 80 учасників. Перші змагання з важкої атлетики в кінці року в новому залі, в новому приміщенні. І хай Господь Бог посилає здоров'я Павлу Зіновичу Боснюку, депутатам обласної ради, які колись проголосували, щоб побудувати такий комплекс, адміністрації обласні, і всім тим людям, які прикасалися, будівельникам, які прикасалися до цієї, я буду казати, грандіозної споруди, тому що, ну, боюсь помилитися, але одна із кращих на Україні.
Ну, я дивлюся, зараз виходять на поміст молоденькі хлопчики, ви теж як так пильно за ними дивитесь. Якщо є молодь, то значить прогрес буде. Має бути майбутнє. Це діти по 10-11 років. І слава Богу, сьогодні приложилися, відкрили, будемо говорити, що майже відкрили тут зал. Відкрили зал в Жидичині. І в понеділок відкриваємо зал важкої атлетики Камінь-Каширського. Я по помостах порахую, це 15 помостів вже. Це те, що колись близько не було ні в Луцьку, ні в... бо було в Луцьку 4 помоста, а в Нововолинську 5, і того 9. А зараз вже відкрили 15. Працюємо. Сильну кафедру має тренерську. Тренувальна зала для підготовки важкоатлетів збудована в обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Одна з кращих в області. Учасники обласних змагань на призи ГО «Спілка ветеранів бойових дій», воїнів АТО та волонтерів «Безпека Волині» залюбки готувалися до виходу на поміст з новенькими штангами. Спробувала підняти гриф і донька заслуженого майстра спорту України Надії Миронюк. Твої враження від цього залу? Ну, приємні, добре, що щось хоч почалось робитися для важкої атлетики у нас на Волині. Власне, тут будеш тренуватися чи ні? Чи ще не знаєш? Ну, я поки не знаю. Ну, я бачу, вже твоя доця теж піднімає, ну, хоча б грип уже. Ну, так, да, вона їздить на тренування до нас в СМТ Рокині. А хто тренує, мама? Ні, дідо. У змаганнях взяли участь юнаки та дівчата 2000 року народження і молодші. З настановою бути сильними та мужніми, прославляти країну на міжнародній арені, звернувся до спортсменів віце-президент Федерації важкої атлетики міста Луцька Андрій Стасюк, який брав участь у бойових діях в зоні проведення АТО. Если такие, занимаемся таким вопросом, спортом и подтягиванием молодежи просто-напросто, даже до тех же самых змаганий, соревнований, чтобы они ходили куда-то в спортивные секции, в различные, не зависит это, вот, например, от тяжелой атлетики или что там от другого вида спорта, они меньше будут ходить по улице, искать приключений. И вторая ситуация, как раз растет цвет нации. Цвет нации зависит как раз от них, от молодых ребят, молодых девчат, которые будут живые, здоровые. Ну, как бы уже Украина у нас молодая держава, то должно быть, чтобы молодому везде у нас дорога должна быть, и должен молодым везде у нас быть почет. Богдан Ганіч тренується у заслуженого тренера України Миколи Миронюка. 3 роки тому він вперше взяв участь у змаганнях, тоді піднімав штангу 17 кілограмів. Сьогодні уродженець села Рокині Луцького району підкорив вагу у 27 кілограмів. Як тобі важка атлетика? Хороший вид спорту? Мені вона пішла нормально, мені подобається займатися. Вже трошки на змаганнях виступав? Це вже десь 15 чи 10 змагань. На старт дебютних змагань із важкої атлетики у спортивному комплексі обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою вийшло більше 80 юнаків і дівчат з усіх дитячо-юнацьких спортивних шкіл області. Зустріч туристів без гітари неможлива. Під звуки її струн і розпочинаються згадки про походи, які не бувають без труднощів і пригод. Сьогодні ж тнімиться про людину, яка зробила чимало, щоб на Волині шкільний туризм і краєзнавство стали фундаментом патріотизму, виховання почуття відповідальності, відданості здоровому способу життя. Туризмом він почав займатися у студентські роки. Коли я вчився в інституті в Ленінграді, я був в клубі, завідував клубом. Не туристським, а клубом інститутським. Ну і збиралися в мене як студенти, то вони з якимись рюкзаками, то вони думають, от ідіоти, ну, хочеться їм тягати ті рюкзаки. А один раз вони мене взяли на лижах попробувати. І після того в Карелію, і після того я захворів. Захворів лижами, захворів лижним туризмом. Правда, в мене перед цим була ще ява, і дружина вийшла за мене, що в мене була ява, в неї кавалер, у її кавалера була Волга, а батько кавалера був професор. Їй сподобалось більше ява, і вона стала їздити зі мною на яві. Ми мандрували, проїхали всю європейську частину бувшого Радянського Союзу на мотоциклі, з Ленінграда через Москву на Кавказ, приїхали весь Кавказ, чим такі мандри. І коли ми їхали через Кавказ, я побачив, як люди з рюкзаками йдуть в гори.
Я думаю, ну, мені лижи подобаються, а тут ще гори, красиво. І, коротше говоря, це вторе, друге моє хобі пішло. Починаючи з Кавказу, від Західного до Центрального, це гірські маршрути. Далі Памір, Тянь-Шань, Алтай. Ну, це, що, де були гори, в принципі, там я побував на перевалах, різні склади, різної категорії складності маршрути, починаючи, ну, в тих горах вже менше четвірки ніхто не ходить, в принципі. А по лижах, лижі починалися все з Карпатах, в Карпатах. З Карпат воно перейшло на Кольські, з Кольського перейшло на Таймир, на Хамардабан, Забайкалі. Юрій Горобець із 1968-го впродовж 14 років очолював обласну станцію юних туристів. Юрій Костянтинович прийшов до нас в школу набирати гурткову для гурткової роботи учнів. Я з 15 школи був, він перше прийшов сюди і пару чоловік записалися на гуртки. Далі ми ходили з ним в походи в Карпати, в печері лазили в Карпатах, катались на гірських лижах. Потім пішли більш складні маршрути. Це виходили вже приполярний Урал, далі Урал, Південний Урал, Північний Урал. Ось на Кавказ ходили. У 1968 році я був в 8 класі, в 9 вже класі був, і він прийшов. Взагалі-то я так офіційно вже познайомився з ним в класі, а влітку він був головним суддею обласних змагань з туризму, де я виступав як учасник за місто Луцьк. То я його запам'ятав. А восени він прийшов в нашу школу, я в 8-й школі вчився, і набирав гурток з туризму. Ну, я записався, пам'ятаю, в гурток. І з тих пір, 68-й рік, у нас відбувається таке знайомство і співпраця, і дружба. Потім він закінчив я школу, працював, він взяв мене на роботу, на посаду інструктора з туризму, керівника гуртків, потім в армію пішов, вернувся назад. І так за життя я так в туристах і залишився. Перший раз я зустрівся з Юрієм Костянтиновичем в 1972 році. Я був школярем і виступав на змаганнях по техніці туризму на обласних змаганнях за Любешівську середню школу. І там я був чемпіоном області, і вдалося, а Юрій Костянтинович був головним суддєю, і от таким чином якби відбулося перше знайомство. І я горжусь тим, що ми знайомі, що ми дружимо, що ми останні вже от 4 роки постійно ходимо з ним в походи. Радий за нього, що він в свої роки здатен ще покоряти вершини, учусь у нього, його, скажімо, настирливості, силі волі його, його бажанню ходити в походи, ну, жити, скажімо так, цікавим життям. Протягом кількох років команда станції юних туристів, якою керував Юрій Горобець, намагалася виграти всесоюзні змагання. 1981-го мрія здійснилася. Щоправда, повести лучан на змагання в Азербайджан Юрію Горобцю не судилося. Він змінив роботу. З тих дітей, звісно, це була така потужна команда, я пам'ятаю. З них з 15 дітей було 3 відмінника і троє мали тройки. Всі остальні вчилися на 4-5. Результат сьогоднішній день – це вже дуже, дуже дорослі люди. Наступного року їм вже почне виповнюватися по 50. Вже в них діти повикінчали. Троє з них захистили докторські, кандидатські. Вони подалі так, те, що вивчали тоді в гуртку і так далі. Тобто команда дуже потужна була і інтелектуальна, і крім того, що вона спортивна була. І з червоними дипломами інститути закінчували і так далі. З тих пір так от я став директором, але наша співпраця продовжилась. Юрій Костянтинович керував управлінням освіти, дуже допомагав в розвитку центру туризму. Ми на той час, що не могли раніше інакше зробити, то поки він там начальником був, то трохи поміг серйозно розвити нашу організацію і взагалі туризм в області. Ми тільки зараз, от за 25 років,
вийшли на якісь параметри того, що ми в кінці 80-х мали. Знаєте, нас було дуже немало. От. Але весь час у нас продовжилася така співпраця і далі. Він активний дуже, він завжди продовжує активно. У нас були походи, багато різних походів. В основному це ми лижники-туристи. От. Він виховав цілу низку людей, які працювали, працюють тут в центрі туризму. Юрій Горобець живе туристичним життям і нині. Незважаючи на те, що йому незабаром 80, 2012-го разом зі значно молодшими колегами він пішов підкорювати Монблан. На той момент йому було 77 чи 76 років. Тобто це було досить серйозний вік для такого сходження. Але він насправді боїться, він не вертався назад, не плакав, я не хочу, я не буду. Він казав, я хочу, я піду, я буду. От, ну, звичайно, там фізичні, можливо, там його можливості до кінця не давали здійснити ту швидкість сходження, там той темп, що був. От, але в загальному він тримався досить сильно, і я рахую, з таких людей, ну, він для мене є прикладом, і я хотів би також в такому віці мати можливість з таким запалом, з такою енергією йти в гори. І він там говорить вже напротязі 10 років, що я кожен раз іду крайній раз в гори, і для мене це вже все, останній раз, і от на цьому кінець. Насправді, я сам по собі знаю, коли кожен раз я собі кажу, що вже для мене це там останні змагання якісь там екстремальні, чи це останнє собі сходження, бо я вже замучився ходити. Я його розумію, тому що сам переживаю це. І він для мене в якійсь мірі є, ну, я б сказав би, напевно, ну, не ідеалом, а людину, на яку я рівняюсь. Юрій Горобець у 80 вирішив знову стати студентом. Він навчається у центрі освіти третього віку. В цьому році я виступав в Лазах на всіпольській олімпіаді людей третього віку навчання. Було 2600 учасників. Я приймав участь в естафеті 60 метрів. Ну, думав, що та що там, я пробіжу і буду чемпіоном, взяв з собою ще, чесно кажучи, флаг України. Думаю, о, одягну, як всі чемпіони на спину. А вийшло так, що я програв 3 секунди переможцю і був 10-й. Так що я зрозумів, що треба серйозно готуватись і серйозно тренуватись. Ну, після цього створилася в ВІЄМі команда, наша команда старших людей. Ми постійно тренуємось на стадіоні, це 3 тренування в тиждень. Я сьогодні підключаю всіх своїх вихованців, от і Володю Гуцаленка, і Борю Третєвича, все Леонід Миколаївича хочу втягнути, але він дуже зайнятий, ну, чиновник, нічого не скажеш в голові одні, як гроші заробити для установи, це одне, спортом займатися, мабуть, нема часу. Тому ми готуємось до Олімпіади всепольської, думаю, що будемо виступати ладно і щось зробимо. 80-річний ювілей Юрій Горобець вирішив зустріти, вкотре підкорюючи Карпати. Інші варіанти майстер спорту з туризму навіть не розглядав, а про свої мрії герой нашого сюжету пообіцяв розповісти, коли наблизиться наступна ювілейна дата.